Це третє письмо, яке ми писали блаженнішому Онуфрію, митрополиту Київському і всієї України. Перше було звернення по поводу Пентархії, де треба було нам розібратися із питанням позбавлення, скажімо так, можливостей коритися патріарху Кирилу. Інше письмо ми писали те саме, де вже просили більш детально зібрати собор і на цьому соборі, щоб було прийнято якісь рішення, які нас відділили від агресивної поведінки Московської церкви. І результат був, тому що був собор Феофанії. Собор Феофанії, в принципі, вгамував нас трошки, апетити наші, і ми зрозуміли, що якби так, корабель двинувся в сторону автокефалії, корабель двинувся в сторону Незалежної Церкви Української Православної. Почалась війна більш глибока, більш страшна, і почались вбивства українських громадян, українських людей, українського населення. І нас сильно здивувало, що в цьому приймає участь керівництво Російської Православної Церкви. Тому потрібно нам було видати якесь рішення на гора, для того, щоб заспокоїтися людям, заспокоїтися населенню, заспокоїтися нашим прихожанам, яких ми втрачуємо. От тому ми ще раз після одеського цього конфлікту, після того, як з Руною був собор, ми зібралися всі, хто зміг, і ще раз попросили нашу мітрополію, щоб вона почула нас, тих, які на місцях служать. Що обов'язково треба віддалятися від церкви московської. Ми розуміємо, що складно, ми розуміємо, що важко, ми розуміємо, що канонічні правила, все ми це розуміємо, тільки від того, що всі ми сидимо, мовчимо, корабель наш, скажімо так, тоне. Тоне. Хто б що не говорив, що він там на плаву, що він там йде своїм шляхом, він тоне, бо ми втрачаємо приходи, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо авторитет серед людей, який важко був напрацьований за 30 років. І так споглядати просто за цим немає ніякого бажання. Тому я підписав це звернення, і там просимо про все. Про все, якби тільки швидше, верх нашої церкви, синод чи керівництво її, як почуло нас. Керівництво, щоб ви розуміли, це керуючий справами Паканіч, це блаженніший Володимир, це люди, які відповідають за відділи мітрополії. Для того, щоб як можна швидше ще раз гуртом зібратися і в кінці кінців положити початок відокремлення від країни-агресора і церкви, яка благословляє вбивство. Блаженніший Онуфрій може дати любу відповідь. Все залежить від його духовного стану. Ми свято віримо, що він все-таки збере цей собор. І я туди свою каплю оце докапаю і все-таки скаже: хлопці, добре, залишаємося ми на своєму кораблі, незалежна церква. Будемо відновлювати спілкування, будемо відновлювати розмову з усіма церквами. Да, була помилка, пливемо далі. Я сильно надіюсь на те, що ми це зробимо.